Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». З початку року зростає фінансове забезпечення військових. Зміни передбачені державним бюджетом 2019. Про це ми будемо говорити сьогодні з гостем студії Олександром Скумбрієм, тимчасовим виконувачем обов'язків обласного військового комісара. Вітаю вас. Доброго вечора. До розмови ми повернемося за мить, а зараз пропоную переглянути відеоінформацію з брифінгу Міністерства оборони України. На виконання ініціативи президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України щодо підвищення грошового забезпечення українських військовослужбовців, відповідно до рішення РНБО від 6 вересня 2018 року, рішення називається про пропозиції до проєкту Закону України про Держбюджет України на 2019 рік по статтям, пов'язаним з забезпеченням національної безпеки і оборони України, яке затверджено указом президента номер 283, визначено, що державі, уряду належить забезпечити збільшення розмірів грошового забезпечення військовослужбовців Збройних сил порівняно з 2018 роком на 30%. Забезпечити отримання грошового забезпечення військовослужбовцями військової служби за контрактом першого року служби в розмірі не нижче, ніж 10 тисяч гривень на місяць. Відзначу, що завдяки повному розумінню та підтримки з боку президента та уряду, законом України про державний бюджет на 2019 рік Міністерство оборони передбачено видатки для виплати грошового забезпечення в сумі 49,6 мільярда гривень. Це становить 48, майже 49% від загальної суми асигнувань, передбачених на утримання Міністерства оборони в наступному році. Таким чином, порівняно з 2018 роком, фонд грошового забезпечення на 2019 рік збільшено на 15,2 мільярди гривень або на 41%, що дозволить виконати завдання голови держави, збільшити розмір грошового забезпечення не менше, ніж на 30% та забезпечити виплату військовослужбовцям рядового складу за контрактом першого року служби в розмірі не менше 10 тисяч гривень на місяць. Нагадую, що в нас в гостях Олександр Скумбрій, тимчасовий виконувач обов'язків військового комісара. Отже, ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас, ставте свої запитання за номером, який ви бачите на екрані. Тому розпочнемо. Що ви можете додати щодо заробітних плат військових? Ну, як ви зазначили і довів представник фінансового управління Міністерства оборони України, дійсно, в 2019 році законом про бюджет України прийнято серйозне підвищення видатків для утримання військовослужбовця, саме для грошового забезпечення, майже на 41% порівняння з 2018 році. Це дало змогу прийняти рішення міністром оборони України, генерала армії Полтораком, щодо збільшення грошового забезпечення всім категоріям військовослужбовців від рядового до генерала не менш ніж на 30%. Таким чином, мінімальна заробітна грошове забезпечення солдата першого року служби збільшилось майже на 3,5-4 тисячі гривень. Якщо вона становила у 2018 році мінімально 7 300 гривень, то з січня 2019 року буде становити 10 200 гривень. Повторюю, це мінімальна заробітна плата військовослужбовця першого року служби рядового складу. Пропорційно вона зросла для інших категорій військовослужбовців старшинського складу і офіцерського складу. Ну, якщо порівняти по військовим званням, то тому що у нас військовослужбовці за контрактом це не тільки рядові і сержанти, офіцери також рахуються військовослужбовці за контрактом. Командир взводу на рівні 14 тисяч гривень, командир роти або артилерійської батареї 16 тисяч гривень, командир батальйону 18-20 тисяч гривень. Це воно залежить, ці цифри залежать від вислуги років і займаної посади, які займає військовослужбовець. Яке фінансове забезпечення у військових, які служать у зоні бойових дій?
Чи воно змінилося? Як ви знаєте, так, є дві лінії оборони, так звані, в об'єднаних силах. Перша лінія оборони, вона не змінилася, як виплачувалась, так і буде виплачуватись 10 тисяч гривень, на другій лінії оборони 4,5 тисяч гривень. Це при направленні військовослужбовця до операції об'єднаних сил. Здійснюються такі додаткові виплати. Який соціальний захист гарантує держава сім'ям тернопільських військовослужбовців? В цьому році з 1 січня також внесена зміна до постанови Кабінету міністрів України від 2013 року, номер 450, яка є в свободному доступі в інтернеті, щодо забезпечення військовослужбовців, які не отримали від держави, а є така у нас умова, постійного житла. Цими виплатами забезпечувалися тільки військовослужбовці офіцерської категорії до січня 2019 року, а вже з 1 січня, і це такий вагомий внесок в соціальний захист військовослужбовців, в тому числі і рядового складу, щодо компенсації за піднайом житла або жилих приміщень. В цій постанові, як я назвав, детальніше обумовлені умови виплати цієї компенсації, але якщо сказати доступніше, що людина, яка не забезпечена житлом від Міністерства оборони будь-якої категорії, рядовий, старшина, сержант, офіцер, в залежності від складу сім'ї і міста, де він здійснює піднайом, в тому числі і Тернопіль, Тернопільської області, держава компенсує в повному об'ємі ту суму, яку він витрачає за цей піднайом житла. Для прикладу наведу, що для складу сім'ї із трьох осіб ця виплата в цьому році вже вона визначена, буде складати 2800 гривень. І складу чотирьох чоловік 4300 гривень. Тому любий військовослужбовець, я рахую, що однокімнату, двокімнату квартиру, в тому числі в місті Тернополі, без проблем може зняти. Зараз маємо телефонний дзвінок. Значить, доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Давайте. Доброго вечора. Напевно, ми продовжимо розмову і ми маємо коментар прес-офіцера 44-ї окремої артилерійської бригади Юрія Кульпо щодо наявності вакансій. Військова частина працює як підприємство, і тому, скажімо так, місце під сонцем знайдеться усім спеціальностям. Нам потрібні на сьогоднішній день у зв'язку із розширенням штату від музикантів, кухарів, медиків і аж до командирів-зводів і далі осіб офіцерського, сержантського рядового складу. На сьогоднішній день у військову частину запрошуємо громадян віком від 18 до 57 років на наступні спеціальності: кухарі, водії, наявність категорії – це командирів-зводів, військовослужбовців артилерійські підрозділи, механіки, розвідники, радіотелефоністи, медики, стрільці, сапери, машиністи, екскаваторники і навіть є така спеціальність як кочегар. Тому будемо раді зустріти вас у нашій військовій частині. І не забуваємо, що захист вітчизни на сьогодні – це актуально, є потреба, тому що ворог не спить. І завтра наші діти можуть спитати: тато, де ти був тоді, коли країні треба було захист? Сьогодні в Збройних силах України навіть і журналісти потрібні, тому що ведеться інформаційна війна, противник зачасту використовує пропагандистські ролики в цілях дискредитації Збройних сил України. Тому журналісти, як ніхто, потрібні для того, щоб відбивали ті ворожі атаки також в інформаційному просторі. І скажу на власному прикладі, будучи цивільним журналістом чи не маючи навіть військової освіти, за короткий час ми стали до строю, до армії журналістської і також сьогодні захищаємо нашу батьківщину в інформаційному полі в умовах інформаційної гібридної війни. Не треба боятися змінювати в житті чогось. Щоб ми розуміли, що контрактна служба на сьогоднішній день – це не є люди військові, підготовлені вже і одразу. До нас приходять люди, які ще вчора були музикантом, а сьогодні вони зі зброєю в руках. До нас приходять люди, які вчора були будівельних спеціальностей, а вони сьогодні розвідники. Тобто існує цілий ряд і перелік навчальних програм, вони проходять вишколи, вони проходять навчання.
і з часу вони освоюють уже оцю нову спеціальність. Кожен є контрактник на сьогоднішній день, або, скажімо так, більша частина теперішніх контрактників – це не військові люди, це люди з цивільних спеціальностей, але сьогодні вони здобули ті нові спеціальності військові і успішно виконують їх під час виконань в зоні проведення об'єднаних операцій, об'єднаних сил або в пункті постійної дислокації. Строковики на сьогоднішній день не залучаються до виконання бойових завдань, вони несуть службу в пункті постійної дислокації, а контрактники, якщо це так буде визначено і потреба, то будуть виконувати службу як на Сході, так і на Заході, в різних підрозділах, в різних напрямках, в різних спеціальностях. Для того, щоб підписати контракт, громадянин безпосередньо звертається як у військову частину або у військовий комісаріат за місцем прописки, проживання. Там йому нададуть всебічну інформацію щодо наявних вакансій, а також підберуть йому вакансію згідно його профілю, чи звичок, чи надбань в житті, які він може. Які є ще вакансії? На території Тернопільської області є як бойова військова частина, яка дислокується безпосередньо в місті Тернополі, так і підрозділи і частини забезпечення в Тернопільській області, в Бережанах, Чорткові. Для рядового складу, старшинського складу, ну, зазвичай потребуємо водіїв, кухарів, медиків. Для Тернопільської частини – це номера обслуг, розвідники, артилерійські розвідки, номера розрахунків, обчислювачі, безліч жіночих посад. Всю цю інформацію з переліку військово-облікових спеціальностей, порядок забезпечення, порядок укладання контрактів, можна звернутися до обласного військового комісаріату або безпосередньо до військової частини, де вам нададуть повну інформацію про як і грошове отримання, як повний пакет соціальних послуг і захисту військовослужбовця. Тому, будь ласка, звертайтеся, хочу наголосити, що ніхто вас насильно нікуди не заберуть, не призовуть. Військова служба за контрактом, як для солдат, для офіцерів, це є працевлаштування для громадян України. Тому по місцю приписки не треба їхати в Тернополі, в будь-якому в військовому комісаріаті або в військових частинах, де я назвав, вам нададуть повну інформацію. Власне, що потрібно для того, щоб служити за контрактом? Можливо, фізична підготовка чи якісь інші такі фактори? На військову службу за контрактом приймаються громадяни віком від 18 до 60 років, які за станом здоров'я підходять і позитивно пройдуть військово-лікарську комісію і професійний відбір до військової частини. Аби яких надзвичайних здібностей мати не потрібно. Треба по бажанню з'явитися в ті місця, де я сказав, і з вами проведуть бесіди, спілкування, тестування, медичне обстеження. Якщо ви підійдете по всім параметрам для Служби Збройних Сил України, будь ласка, всіх запрошуємо по бажанню. Наприклад, люди, які йдуть на посаду медиків чи кухарів, чи вони мають також мати якісь додаткові документи, окрім того, свого фаху і диплому? Так, ну, правильно ви зазначили мене, підправили, що військово-облікова спеціальність – це таке поняття, якщо ти кухар, то, звичайно, ти повинен вміти і мати диплом кухаря або довідку про закінчення якогось навчального закладу, медичну характеристику, медичну довідку. Ну, це всі питання, я думаю, мене розуміють люди. На місці ми це все розберемося з цим. Це не складне, саме складне – це бажання людини служити в Збройних Силах України. Маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Так, ставте свої запитання. Я прапорщик у відставці вже, мені 83 роки. Я пішов на пенсію. Раніше я отримав за вислугу років 18% вислуги років. Тобто, кожен рік 3%. Ну, потім, що то відмінили, це, ну, все одно я 26 років, мені повинні платити 3% за вислугу років, 26 років. А зараз зняли взагалі. Вислуга років тільки 50%.
Я раніше отримав 68%. Можете це прокоментувати? Тема дня сьогодні не пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Для того, щоб війти в вашу ситуацію, я або ви, або якщо ваш є представник, родичі, будь ласка, в Тернополі, вулиця Січових Стрільців, 2, обласний військовий комісаріат, є спеціальні люди, відділ соціального забезпечення. Можливо, навіть при наявності помилки це все буде перераховано, буде вам розтлумачено і доведено всі вимоги щодо пенсійного забезпечення і реформування цієї галузі військової структури. Дякую за запитання. Так, дякуємо за запитання. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, ви ще маєте можливість зателефонувати і поставити своє питання. А ми продовжуємо. Отже, які переваги дає військова служба? Для людини молодого віку, а молодий вік, як я вже зазначив, це 18-60 років, є певна перспектива. Раніше для того, щоб стати військовослужбовцем і отримати військове звання офіцера, лейтенанта, треба було вчитися 4-5 років, в залежності від військового закладу. Зараз в особливий період дещо ця система спрощена для певної категорії громадян, які мають, наприклад, вищу освіту. Тому людина, яка не знайшла себе в житті, не має роботи або тимчасово не працює, має вищу освіту, вона через 3 місяці може стати офіцером при наявності такої освіти. Також, вступаючи на або заключивши контракт з Збройними силами України, я нагадаю, що термін контракту складає 3-5 років для рядового складу і 2 роки для офіцерського складу, а хто має досвід проведення участі в зоні АТО, цей контракт може складати від 6 місяців. Має також певні перспективи в своєму і в кар'єрному зростанні, і в особистому зростанні. Це досить на сьогоднішній день, як для Тернопільщини, достойне грошове забезпечення. Про грошове забезпечення я ще не сказав, що є такі у нас спеціальні підрозділи частини, як сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, морська піхота, де також пропорційна вже від рядового мінімальна заробітна плата зростає в 1,5 рази. Так, там служба трохи відрізняється від, наприклад, нашої навіть артилерійської бригади, але вона достойна і романтична. І люди, які служили, служать в цих частинах, пишаються службою в цих родах військ. Перспектива вступу або отримання освіти на пільгових засадах, як у вищих військових навчальних закладах, люди приймаються, які йдуть з військової служби за контрактом без вступних іспитів, так і у вишах, любому виші нашої держави на пільгових засадах, безкоштовно, на заочній формі навчання. Перспективи, як я вже сказав, рядовий може стати генералом, поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Тому чи зараховується до стажу служба в зоні бойових дій? Так, місяць за 3 йде. Якщо людина перебуває в зоні проведення об'єднаних сил, то місяць рахується як 3. Рік за 3. То і в робочий стаж, і в службу зараховується як множиться на 3. Чи відомо вже, коли відбуватиметься наступний призов? Так, отриманий директивний документ від Генерального штабу Збройних сил України. Почнеться призов складається з 3 етапів: підготовчий, сам безпосередньо призов на строкову військову службу, який буде тривати поки що 2 місяці. Минулорічно було 3 місяці, і звітний період. Початок призову, кінець березня. 1 квітня перша партія призовників піде з Тернопільщини до Збройних сил України. Число призовників я поки що сказати не можу, тому що точно є у нас орієнтовне завдання, але розголошувати його не буду. Як ви можете охарактеризувати осінній призов, який вже завершився минулого року? Суб'єктивні, об'єктивні причини в тому, що тяжко йде цей процес. Але ми справилися з цим завданням. Ми це громадяни Тернопільської області. 510 чоловік направлені до війська,
з 510 чоловік 258 чоловік направлені до Національної гвардії України. Служать у різноманітних місцях України, і в Харкові, і в Дніпропетровську, і в Києві. От, решта половина направлена до сухопутних військ Збройних сил України, до навчальних центрів, де вони вже прийняли присяги і розподілені по військовим частинам. Чи ви можете сказати, що цей призов пройшов успішно? Так, саме для Тернопільщини. Так, успішно. Військові комісаріати справили завданням. Я скажу, що великий відсоток громадян з'явилися військові комісаріати по виклику військових комісаріатів як свідомі громадяни. Тому ми, як я вже зазначив, призов був спланований на 3 місяці, аж до 31 грудня, але ми закінчили його в кінці листопада, прозвітували. Були проблеми, я зараз не буду на них зауважувати, я вже на них зазначав раніше на виступах, брифінгах. Я сподіваюся, що в майбутньому люди перестануть боятися і зрозуміють, що строкова військова служба – це поштовх в житті, який повинен прийти справжній мужчина в своєму житті, для того, щоб в подальшому цей досвід набути служби в армії, йому корисний був його і в кар'єрі, і в зростанні, і в роботі, і в коханні також. Дякую вам за роз'яснення. Сьогодні в нас в гостях був Олександр Скумбрій, тимчасовий виконувач обов'язків обласного військового комісара. Ми з вами побачимося завтра. До зустрічі!